Мої вітання в ефірі «Харківські Звістя» у студії Анастасія Марченко. І далі у випуску про головні події дня. Сьогодні в Україні відзначають День місцевого самоврядування, тому команда Харківської міської ради свій робочий день розпочала з вітань. У Харкові тривають комплексні ремонти під'їздів, приводяться до ладу не тільки стелі, стіни та бітлога, а й обов'язкова заміна старих вікон на нові. Харківський зоопарк запрошує до себе не тільки харків'ян, а й гостей міста. Єдина умова – наявність у відвідувачів ковід-сертифікатів або довідок про одужання. На площі Свободи відбулись урочистості з нагоди 30-ї річниці Збройних сил України. Захід відвідав президент України, він привітав військових, нагородив їх почесними відзнаками та передав їм необхідну техніку. Стрункі ряди військовослужбовців та нові зразки техніки. На площі Свободи відзначили 30-ту річницю Дня Збройних сил України. Серед присутніх і сержант Артур. Каже, він у своїй бригаді служить з 2016 року. І на заході його підрозділу якраз передають необхідну техніку. Сьогодні ми отримуємо 10 нових БТРів, які потім з нами поїдуть до місця виконання бойового завдання. Ця техніка для нас дуже важлива. Вона нам потрібна і вона нам необхідна. Тому що якщо ми хочемо боронити свою державу надалі, новітні розробки вони нам потрібні. Інші бригади також отримали танки, броньовані автомобілі та бронетранспортери. Для 3-го полка окремо спеціального призначення вручають новітні броньовані бойові машини «Казак-2М1». Це також новітня техніка, яка сьогодні починає поступати для десантно-штурмових військ и для підрозділів сил спеціальних операцій. Сьогодні та техніка, яка вручається, це вже наша техніка нашого виробництва українських підприємств. І повністю, що на цій техніці є, це все производиться на підприємствах України. На урочистостях президент України Володимир Зеленський подякував військовослужбовців Збройних сил України за те, що вони боронять суверенність держави. Та зауважив, що незважаючи на те, що закон про ЗСУ ухвалили ще 6 грудня 1991 року, українські війська налічують тисячолітню історію, що пам'ятають і донині. Ми пишаємось Збройними силами України. Усіма, хто звільняв Маріуполь, звільняв Слов'янськ, Краматорськ, усіма, хто приніс мир в Авдіївку, в Бахмут та щастя, усіма, хто обов'язково принесе мир в Донецьк, усіма, хто принесе мир в Луганськ, усіма, хто принесе мир в Крим. Ми щиро вітаємо наших захисників, наших захисниць. Ми безмежно дякуємо всім вам, наші бійці. Ми низько вклоняємось нашим воїнам сьогодні, завтра і кожного дня. Володимир Зеленський також нагородив військовослужбовців почесними відзнаками та бойовими прапорами. Яна Щетиніна та Віктор Зрачов, Харківські Звістя. Від справ державних до роботи на місцях. Харків святкує дуже важливий день – день кожного харків'янина. Бо Харків, переконаний мер Ігор Терехов, це всі ми. Саме так керівник міста зазначив на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. Далі цитата. Каждый из нас влияет и меняет. Каждый вправе управлять своей страной и городом, формируя его идеалы и принципы. В этом, как по мне, вся суть Дня местного самоуправления, который сегодня отмечают в Украине. Это не день особо избранной когорты чиновников. Это праздник каждого харьковчанина, украинца, которому не безразлична судьба родного города и страны. Работе на благо города и громады я отдал много лет, но за последний год особенно остро почувствовал всю ответственность перед харьковчанами. Оправдать это колоссальное доверие, цель, достичь которую можно только путем кропотливой работы. Потому что основа деятельности органов местного самоуправления – это находиться рядом с людьми, не быть глухими к их бедам, не стать черствыми. Этого же я требую и от своей команды. Безразличным, безинициативным в мэрии Харькова не место. А чтобы быть ближе, я с огромным энтузиазмом возобновляю наши дворовые встречи. Каждую неделю я вместе с командой буду приезжать во дворы к харьковчанам. Приходите.
Также продолжая личные приемы и встречи с трудовыми коллективами предприятий. Уважаемые харьковчане, в этот день я хочу сказать вам, у нас огромная амбиция сделать Харьков лучшим городом страны и ввести в топ-100 городов мира. День за днем, проводя модернизацию во всех сферах жизни города, мы шаг за шагом вместе придем к поставленной цели. С праздником! Влияйте и меняйте! Харьков – это мы! 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Команда Харківської міської ради вітання приймала із самого ранку зі стартом робочого дня. Як це бути керівником і що мотивує їх на щоденну працю? У матеріалі Лесі Копилюк. Ось вони, ті, які щодня забезпечують життєдіяльність 1,5 мільйона міста та вирішують питання, від яких залежить подальша доля Харкова. Команда муніципалітету святкує професійне свято – День місцевого самоврядування. І всіх їх об'єднує не просто любов до роботи, а любов до Харкова. А коли бачиш результат, наголошують винуватці свята, це і мотивує їх працювати ще краще. В органах місцевого самоврядування я працюю вже 17 років. На протяжении этого времени я чувствую, что я как бы одна из составляющего всего целого, которая организовывает и развивает город. Это настолько приятно. Вы посмотрите, что у нас сейчас в городе происходит. Вы посмотрите, как он обновился за последние года. Это настолько важно понимать, что ты есть частичка этого всего. Когда ты ходишь своими улицами, когда ты идешь домой, когда ты видишь людей счастливыми вокруг, почему это заряжает, это добавляет энергии. Это добавляет задора. Поэтому, конечно же, нужно стараться улучшить эту жизнь. А улучшить ее можно только добрыми делами. Я дуже пишаюся тим, що я працюю в команді Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. І безмежно люблю своє місто. Я кожного дня приходжу на свою роботу і знаю, що зроблю певний внесок для того, щоб моє місто стало краще, стало комфортнішим, стало більш привабливим. Органи місцевого самоврядування, вони, мабуть, найближчі до проблем територіальної громади. Наша робота вкрай важка, вкрай нервова, але приносить результати і задоволення щодня. Тому я люблю харків'ян, люблю місто, люблю свою роботу. 7 грудня їх день – День місцевого самоврядування. Кращих відзначили грамотами та подяками міськради. Стоять дуже великі задачі мером міста Ігорем Олександровичем Тереховим, щоб зараз навести порядок в районах, тобто це наливайки, боротьба з наркотиками. Зараз стоїть велика ціль – розчистити міст від цього всього незаконного, то, що вредить нашим харківчанам і місту в цілому. Я можу вам з впевненістю сказати, що впевненість, цілеустремленість Ігоря Олександровича, нашого харківського міського голови, вона видвигає для нас всі нові требування. І у нас вже є пріоритетні плани на розвиття 2022 року, серед яких харківчани обов'язково побачать улучшення, ще більше улучшення якості предоставлення услуг в усіх сферах життєдіяльності. У нас намечены совместные планы по развитию, в том числе культурному, спортивному. У нас появится новый проект «Спорт в смартфоне», когда каждый харьковчанин сможет увидеть относительно того, какие кружки, спортивные секции, культурно-массовые мероприятия в городе Харькове, в различных районах города. Это будет очень удобно. У вітальному слові мер Харкова подякував своїй команді за роботу і попросив її надалі працювати виключно на результат, не збавляючи темпів. Каждый из вас имеет историю, историю работы в органах местного самоуправления. Знаете, я очень хочу, чтобы вы относились к людям не как чиновники, не как люди, которые наделены определенной властью и определенными полномочиями, а вы относились к людям как к своим друзьям, родственникам и близким. Потому что к вам обращаются не тогда, когда хорошо. И от того, насколько вы будете человечными, насколько вы будете открыты душой, люди будут ценить власть или не ценить власть. И от каждого из вас на самом-то деле зависит имидж мэрии. Ну и мой лично, не скрываю. Поэтому я очень прошу вас,
Относитесь с душой к людям. Леся Копилюк та Ігор Луханін, Харківське Известія. Вона повинна працювати як годинник. Вона – це харківська підземка. У метрополітені офіційно новий керівник. Їм став Андрій Гармаш. Відповідне розпорядження підписав харківський міський голова Ігор Терехов. Я поставив перед ним определенні задачи, которые он должен выполнить. Стабильная работа метрополитена, несмотря на то, что пассажиропоток упал более чем в два раза, вы об этом знаете, чистота на станции, более правильная эксплуатация, работа внутри коллектива, создание мощного коллектива, там нормальная атмосфера, он и сегодня докладывал об этом, и еще определенные вещи, которые мы будем вместе делать. Я готов вместе с ним это делать, я имею в виду финансово, выделять деньги с городского бюджета, но я считаю, что сегодня метрополитен должен подняться на более качественный уровень. И в этом его основная задача. Начиная от переходов, станций, чистоты, чистоты в вагонах, интервала движения поездов, стабильной зарплаты в метрополитене – это все знаковые вещи для города. Далі про відновлення житлового фонду Харкова. Міські комунальники продовжують ремонти під'їздів багатоповерхівок. Як триває робочий процес в індустріальному районі, сьогодні перевіряли наші кореспонденти. Про завершені об'єкти та про плани на наступний рік в нашому сюжеті. Він буде чистим, світлим, одним словом, як новенький. Таким після завершення ремонтних робіт буде ще один з під'їздів багатоповерхівки по проспекту Індустріальному, 9. Про це обіцяють комунальники. Ми у мікрорайоні ХТЗ і саме зараз я перевірю хід виконання відновлювальних робіт на об'єкті будівництва. Розпочинаю просто зараз. Ольго, мої вітання. Ну, розповідайте, в якому стані був цей під'їзд, коли ви прийшли на об'єкт? Ми зайшли в цей під'їзд. Під'їзд був в жахливому стані. Панелі ми збивали до кирпича, тому що звісткова штукатурка була розрушена. Потім ґрунтували, штукатурили і тепер хаприм. Потом это будет окрашиваться, потолочки будут окрашиваться белой водоэмульсионкой, стеночки будут окрашиваться слоновой костью. Будет сапожок очень красивый, ну, и будет подъезд в очень замечательном состоянии. Когда мы закончим, мы вас пригласим, и вы снимете готовый подъезд нашей работы. А сколько уже часу працюет тут? Мы работаем всего здесь вторую неделю. Вторую неделю, должны к концу недели уже закончить. Які ще роботи були проведені? Я маю на увазі вікна, може нові поставили? Да, здесь была установка новых окон, демонтаж старых окон, установка пластиковых. Были поклеены полистиролом откосы, выведены на лицо. Они будут окрашиваться белым цветом, очень светленьким, хорошо. Будут привариваться оконные решетки снутри, чтобы не было никаких травм. Да, чтобы люди ни в коем случае не провалились. Но мало ли что, ребенок, бывают разные ситуации. Ну вот так сделали входную группу, вот. Готовая тоже уже входная группа. Ну, как вы уважаете, после завершения работы, який будет результат? Очень хороший будет результат. Обычно жители остаются очень довольны. На ХТЗ мы сделали очень много работы за этих 6 лет нашей фирме и КП «Харьковжилстрой». Мы очень много работы. Сколько сделали крыш и мягких, и жестких, и входных групп, и подъездов. Это можно даже по всему ХТЗ проехаться. Очень много работы у нас выполнено. Но мы будем достигать большего. Главное, что харьковьянам подобается ваша Да, работа. Очень... Очень нравится людям, потому что много лет ремонт не проделывалось. Люди очень довольны работой нашей. Дякую вам. И вам спасибо. Всех успехов. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківське Известія.
Від практики до теорії, яка згодом може бути втілена у життя. Харків багатий на таланти, причому у різних сферах. Юні архітектори та журналісти, будівельники та соціологи розповіли меру про те, яким бачать майбутнє свого міста, а міський голова поділився планами мерії на найближчий час. Як відбувалася зустріч – далі у сюжеті. Школа розвитку «Мер міста». Тема – День місцевого самоврядування. Взяти участь в обговоренні власних проєктів майбутні лідери, архітектори, громадські діячі, журналісти та політики запросили керівника міста Ігоря Терехова. Всього у залі зібралось близько 150 хлопців і дівчат з різних районів Харкова. Всі вони вже активно працюють над розробками своїх проєктів, спрямованих на розвиток міста. Я вважаю, що людське життя є найціннішим. І саме це надихнуло нас створити проєкт про безпеку у найпопулярнішому інтернет-ресурсі. Проєкт містить собі 4 платформи. Кожна з них має свою ідею. Ідея платформи «Інклюзія без меж» у створенні в школах креативного простору. Ігоря Терехова зацікавили дитячі погляди на майбутнє міста, їх ідеї щодо розвитку сучасних громад. Хлопці та дівчата продемонстрували меру свої проекти, спрямовані на безпеку міста, зберігання культурного надбання, захист навколишнього середовища, розвиток інформаційних технологій. То молоді ребята, і я дуже хочу, щоб ви були креативними. І саме порою, знаєте, ненормальная идея, вроде как, которая воспринимается, на самом деле имеет право на жизнь. И сегодня, если мы хотим, чтобы город Харьков развивался намного быстрее, динамичнее, чем другие города, наша основная задача всех вместе – выдвигать такие идеи, которые не под силу, вот у кого-то в сознании она не укладывается. А мы должны выдвинуть такую идею, да, и воплотить ее в жизнь. Самое главное вообще, знаете, чтобы как-то было бы, слово не расходилось с делом, да? Так вот, самое главное, вот если ты что-то решил, ты должен добиться и сделать это. Спілкування з мером Харкова, говорять школярі, було цікавим, а поради і зауваження – корисними і практичними. А саме навчання у школі розвитку – це перший крок на шляху до успішного майбутнього. Завдяки цій школі я можу зрозуміти, як мені досягти своїх цілей та зрозуміти, наскільки вони важливі для нашого міста. Загалом у школах розвитку навчаються 1387 школярів з 5 по 11 класи. Найактивніші, звісно ж, старшокласники. Діють школи на базі Харківського національного університету міського господарства. В них передбачено 15 різних напрямків діяльності – від архітектури до лідерських навичок. Для розвитку професійного, наукового потенціалу учнівської молоді такі заняття спонукають їх до розробки проєктів, які вони потім захищають. Дуже цікаво, що ці учні, які в нас навчаються в школах розвитку, вони вже долучилися до розробки стратегії розвитку міста Харкова 2030. Соціологічні дослідження, контент-аналіз з різних проблем, створення макетів і написання бізнес-планів. Так працюють над своїми роботами учні. Ігор Терехов говорить, деякі проекти харківських школярів можуть бути представлені на міжнародних платформах і тематичних конференціях. І все завдяки тому, що у виші серйозно підходять до роботи з юними талантами. Викладачі університету допомагають дітям вивчати нові моделі менеджменту мегаполісу, ідеологію прийняття рішень у місті, сучасну урбанізацію. І вже сьогодні школярі знаються не лише в теорії, вони втілюють свої маленькі проекти в життя. Яна Біляєва, Олег Синицький, Харківські звістя. Зареєструвати місце проживання можна всього протягом декількох хвилин, скориставшись додатком «Дія». І, можливо, таке стало завдяки новому закону про електронну реєстрацію. Про деякі нюанси процедури – далі. По-перше, пояснюють експерти, реєстрація місця проживання не впливає на наявність або відсутність права власності чи користування житлом. Декларування місця проживання, реєстрації місця проживання особою не є підставою для набуття такою особою права володіння, користування чи розпорядження житлом. У тому числі не є підставою для вселення чи визнання за особою права на проживання та або права користування житлом, про проживання в якому особа повідомила.
По-друге, якщо особа не є власником житла, за адресою якого реєструється місце її проживання, та немає документів, що підтверджують право на проживання в цьому житлі, то прописка відбувається за згодою власника житла, яка надається також в електронній формі. Винятком є, як і раніше, прописка дитини. Діти реєструються там же, де прописані батьки автоматично, без згоди власника житла. При цьому у разі реєстрації місця проживання особою, яка є власником-співвласником цього житла, згода інших співвласників або інших осіб, місце проживання яких зареєстровано в цьому житлі, не вимагається. По-третє, зазначають експерти, закон передбачає зняття особи із зареєстрованого місця проживання за заявою власника житла приватної форми власності стосовно повнолітньої особи, місце проживання якої зареєстровано або задекларовано в житлі, що належить власнику на підставі права власності. Дитина в такому випадку підлягає зняттю із зареєстрованого місця проживання разом із її батьками. Нюансом є й те, за словами фахівців, що співвласник може ініціювати виписку одного з мешканців квартири лише за письмовою згодою іншого власника житла. Однак, якщо місце проживання особи було зареєстровано на підставі договору оренди, зняття її з реєстрації за заявою власника житла здійснюється лише після закінчення строку дії договору оренди. Таким чином, електронна реєстрація місця проживання відбувається за всіма нормами закону і передбачає захист прав власників житла. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Цього року дорогу Дергачі-П'ятихатки відновили за мінімальний термін. Капітальний ремонт проводився в рамках програми президента України «Велике будівництво». Тож, що було зроблено і як виглядає тепер автомобільна дорога – дивіться далі. Автодорогу, що з'єднує Дергачі, Черкаську-Лозову та Харків, довжиною майже 10 кілометрів, цього року відремонтували. І відремонтували капітально у максимально короткий термін. У березні роботи стартували, а на 1 травня вже були завершені. Бо ця дорога, зазначають обласні владники, є особливо важливою. Адже вона з'єднує великі населені пункти, де мешкає більше ніж 15 тисяч осіб. Тож ремонтні роботи на автошляху, які відбувалися у межах програми президента України «Велике будівництво», фахівці державного підприємства «Дороги Харківщини» виконали відповідно до усіх стандартів. Протяжність цієї дороги складає 9,7 кілометри. Вона об'єднує населений пункт Черкаська, Лозова Мала, Даниловка з містом Харків через окружну дорогу. Роботи були розпочаті в березні місяці, закінчені де-факто станом на 1 травня. Тобто ми максимально швидко виконали всі ряд комплекс робіт, а це була повністю відновлення основа покриття автомобільної дороги. Зроблено два шари асфальтобетонної суміші. Окремо приділяли увагу безпеці дорожнього руху. Це відновлення дорожньої розмітки, бар'єрного огородження, відповідно дорожніх знаків в місцях, де це було потрібно, освітлення тощо. Відновлена дорога дається в знаки, бо капремонт дозволив тепер водіям швидше доїжджати з Дергачів до Харкова, а також частково розвантажив рух державною дорогою Київ-Харків-Довжанський на відрізку від П'ятихаток до повороту на Малу Данилівку. Анжела Сушко, Євген Клочко, Харківські звісті. Третина українських областей від сьогодні вийшли із червоного рівня епіднебезпеки і одразу потрапили у жовтий. Це стало можливим, зазначають і Мінохорони здоров'я, через стабілізацію ситуації з поширення коронавірусної хвороби. Натомість кажуть, що це ще не означає, що карантин буде послаблено. З 25 регіонів вже 14 перейшли з червоної у жовту зону епіднебезпеки. Приводом цього переходу, зазначають у профільному міністерстві, стало зменшення у цих областях кількості нових випадків захворювання на COVID-19, госпіталізації і, відповідно, заповненості ліжок у стаціонарах, визначених для лікування коронавірусних пацієнтів. Проте у МОЗ кажуть, що знаходження у жовтій зоні не означає суттєве послаблення карантинних обмежень, так як адаптивний карантин напередодні, навпаки, було посилено на всій території країни. Вступили в дію нові правила, згідно з якими відвідувати громадські заклади у жовтому рівні епіднебезпеки зможуть лише ті, хто отримав щонайменше одну дозу щеплення проти COVID-19. І не просто отримав дозу щеплення,
але й має на руках відповідний підтверджуючий документ. Це жовтий ковід-сертифікат або довідка 063О. Зауважу, що таку довідку, на відміну від ковід-сертифіката, можна отримати в медичного працівника, який проводив вам імунізацію проти COVID-19. У такому разі документ видається одразу після щеплення. Жовтий ковід-сертифікат необхідно завантажити самостійно через додаток «Дія» або «Портал», зазначають у МОЗ. А також нагадують, що тепер змінено строки його використання. Цей документ діятиме не 120 днів, як раніше, а тільки 30. А щоб ним користуватися у повній мірі, слід пройти повний курс імунізації і отримати зелений сертифікат. Він же діє протягом року і дає право вільно відвідувати громадські заклади на будь-якому рівні епіднебезпеки. Згідно даних міністерства, в Україні вже згенеровано понад 11 мільйонів сертифікатів про вакцинацію, 330 тисяч про одужання та більше ніж 2 тисячі по ПЛР-тестам. Наразі ковід-вакцинальна кампанія триває. За минулу добу в Україні провели майже 189 тисяч вакцинацій проти коронавірусу. А загалом повний курс імунізації вже пройшли близько 12 мільйонів українців. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті. У Харкові презентували книгу зі світлинами столиці України «Привіт із Києва». Це видання продовжує та поглиблює попередні роботи. Київ – місто, що пережило війну, та Україна – місто і роки, куди увійшли не всі фотографії, а лише частина тих, що використані у новій книзі. Немов історичний фотоальбом. У Харкові презентували книгу «Привіт із Києва». У виданні зібрали карти, гравюри, рисунки та різні світлини. Автори відзначають, що частина фотографій столиці вже була використана у книгах «Київ – місто, яке пережило війну» та «Україна – міста та роки». Але більшість знімків опубліковані вперше. Этому труду я могу сказать, что 11 лет. Вы увидите историю города Киева с начала образования города Киева до сегодняшних дней. Двоякое мнение по поводу современного Киева, потому что архитектура дает о себе знать. Но вот старый Киев прекрасен, конечно. В периода там, начала 19 века это просто Франция, маленькая Франция, маленький Париж. Эти книги пользуются спросом, почему они открывают историю. История – это наше прошлое, это наше настоящее, это наше будущее. Взагалі, під час написання книги були використані матеріали музеїв, архівів та світлини колекціонерів. Всі вони супроводжуються текстовим описом. До речі, брали фотокартки і харківських фотографів, зокрема Володимира Бисова. Він один зі співавторів видання. Чоловік ділиться, в книзі використані його світлини, як десятирічної давнини, так і сучасні. Унікальність книги в тому, що все зібрано під одною обложкою, що можна відслідити всю історію міста, від його виникнення. І багато, особливо там, це впливає на зарубіжних гостей, коли вони, пройшов по Києву, а коли він відкриває, а там 1600 якийсь рік, а вже карти є, а вже є якісь гравюри і так далі, це працює. І іменно як зібрання я розглядаю унікальність цього. До того ж, додає Володимир Бисов, на його думку, цікавим є розділ «Машина часу», де на одному розвороті можна подивитися, як змінилася столиця за сторіччя. Яна Щетиніна та Сергій Перець, Харківські звісті. Оновлений харківський зоопарк запрошує поринути у світ живої природи усіх бажаючих. Така можливість є тепер не тільки у харків'ян, а й у всіх гостей Харкова. Більше подробиць у наступному сюжеті. Подарунок до новорічних свят від харківського зоопарку. Побачити рідкісних тварин та сучасні умови їх утримання тепер можна не тільки при наявності картки харків'янина чи персонального запрошення, а просто так всім бажаючим, повідомляють у міському зоосаді. Від сьогодні не лише харків'яни, а й гості нашого міста з будь-якого куточка планети мають змогу відвідати харківський зоопарк. Для цього достатньо мати при собі документи, що посвідчують особу і обов'язково один із наступних документів – жовтий ковід-сертифікат або паперову довідку 063О, зелений ковід-сертифікат, міжнародне свідоцтво про вакцинацію, іноземний ковід-сертифікат, негативний результат ПЛР або експрес-тесту на визначення антигену або ж сертифікат про одужання. Будь ласка, звертайте увагу на термін дії того чи іншого документа. Діти до 18 років відвідують зоопарк у звичайному режимі.
наявність цих документів зумовлена тим, додає Жанна Сусло, що 6 грудня 2021 року набули чинності зміни до постанови Кабінету міністрів про встановлення карантину. Харківський зоопарк усіляко підтримує боротьбу з COVID-19 і закликає відповідально ставитися до свого здоров'я. Зоосад запрошує поринути у світ живої природи усіх бажаючих. Чекаємо на гостей щодня з 9:00 до 15:30, окрім понеділка. Понеділок – санітарний день. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Такі події були сьогодні. Дякую вам за увагу та бажаю гарного настрою. До побачення.